звати Попелуха Олексій. Я працюю головним агрономом в господарстві ТОВ ДП «Зернятка». В господарстві 8,5 тисяч гектарів землі. Вирощуємо кукурудзу, це основна якби культура, соняшник, пшеницю озиму, горох, ячмінь пивоварний і сою. В цьому році в нас не зовсім сприятливі погодні умови. Це почалося з самої весни. З 11 травня по 11 липня не було дощу. Ну, майже два місяці в нас не було дощу. Тоді на протязі 20 днів випало 110 мм опадів. І знову в нас до 26 вересня з дощами було туго. Тобто майже 50 днів знову в нас не було опадів. Через те ми не розуміли, чи будемо ми сіяти пшеницю, не будемо ми сіяти. Площу всі підготовили і чекали дощу. Пройшли дощі, хоч і якби вже пізні сроки, то все одно із-за енерговооруженості ми робимо посів, то що темп посів би великий. Ми за неділю проводимо всю якби посівну кампанію. Неділя, днів 10, 1600 гектарів, які ми запланували, ми всі посіємо. На даному полі проводимо посів пшениці озимої, сорт «Самурай» комплексом «Лемкен Компактер Солітер» 6-метровим. Агрегатирується з трактором «Джон Дір» 345 лошадиних сил. Норма висіва 240 кг на гектар. Сіємо 5,2 мільйона густоти, через те, що вже пізній посів, поле чуть-чуть не вирівняне, то ми додали кількість насіння. Площа поля 275 гектарів. Попередником, як ми бачимо, є соняшник. Після збору попередника провели дисковку на глибину 10-12 см. Ну, в принципі, все. Зараз посів проводиться посівним комплексом. Якщо подійти ближче, то ми можемо побачити, наскільки він добре готує землю і одної дисковки вистачає для якісної обробки землі. Глибину посіву робимо невеличко, 3-4 сантиметри, стараємося, щоб зерно лежало на 3 сантиметрах. Вологи в ґрунті сказати, що її достатня кількість, не скажу. Зараз, якщо покопатися, то 12-15 сантиметрів є волога, далі будемо копати на глибину 70 сантиметрів, там вологи зовсім немає. Волога починається тільки на 1,20 метр глибині. Поки що нам вологи хватить. Уже цієї вологи, яка є зараз, вистачить повністю для отримання сходів, для кущення і для нормального входження в землю. Тут ми будемо закладувати різні ділянки із різними добривами. Яроміла. Хочемо порівняти прибавку і побачити плюси, мінуси в різних формулах добрива по відношенню мікроелементів і реакції рослини на них. На даному полі випробовується декілька формул Яроміла 7-20-28, 8-24-24 і 12-24-12 з комплексом мікроелементів. Норма внесення на цьому полі становить 100 кг на гектар. Гранула Яроміла містить в своєму складі азот в двох формах, нітратній і в амонійній, фосфор також в двох формах, і відповідно калій, і додатково також мезо- і мікроелементи. Цей комплекс елементів живлення дозволяє забезпечити рослині, а конкретно в даному випадку озимій пшениці, потужний і якісний старт, і також дружні сходи, що дуже важливо для того, щоб отримати оптимальний і високий врожай майбутньому. Однією із важливих особливостей гранульованих добрив Яроміла є їх висока розчинність ґрунтів, що в свою чергу забезпечує рівномірне поступове живлення молодих рослин в початкових стадіях росту. Також декілька слів відносно наших продуктів для протруювання насіння. На даному полі використовувалися два продукти. Перший – це Яра Тера Рексолін АБЦ. Це продукт, який являє собою суміш мікроелементів, що дозволяє забезпечити
на ранніх стадіях росту розвитку культури безпосередньо необхідними мікроелементами живлення. Також на іншій частині поля був застосований наш продукт Яровіта Тепрозин. Це продукт, що містить в своєму складі три елементи живлення – азот, фосфор і цинк. Як ми всі знаємо, фосфор і цинк являються ключовими елементами живлення саме на старті, саме за рахунок того, що вони забезпечують ефективний ріст кореневої системи в першу чергу і сприяють також швидким і ефективним сходам. Якщо осінь буде затяжна і пшениця розкущиться, буде набирати велику вегетативну масу, то думаю, що будемо вносити розрегулятори. Ми вже їх випробували, бачили непогані результати, хороші прибавки по урожайності. Якщо зима в нас прийде рано, морози вдарять, то тут нічого більше не буде застосовуватись. Тільки слідуюче буде це весняне підживлення. Це наш перший виїзд на дане поле. Сьогодні безпосередньо відбувається посів. В подальшому по вегетації вже безпосередньо культури ми будемо регулярно приїжджати і дивитися за станом посівів, за станом розвитку вегетації на даному полі. І безпосередньо постійно є в контакті із головним агрономом господарства. І сподіваємось, що господарство для себе вибере оптимальну систему живлення і надалі матиме змогу отримувати високі і стабільні врожаї разом з добрими ярами.